Це комплексна робота, якою я займаюся. Я на сьогодні займаюся тим, щоб відродити повністю державу Україну самостійну, обороноздатну. Тому у нас не випадково з'являються військово-морські бази, не випадково я підписую стратегічні договори, яких не було і близько у держави Україна. На жаль, я підписую з Британією, з Туреччиною. Я хочу ще з декількома країнами це зробити. Тому я вам не можу сказати всю мою стратегію. Я вважаю, що Україна в Європі повинна бути дуже сильною. Я вважаю, що наш флот повинен бути дуже міцним. І тому це частина цієї стратегії. Я впевнений, що всі підписані меморандуми і договори повинні виконуватися. І впевнений, якщо вони не виконуються, Україна не повинна постійно стучати в двері і кричати: як так? Не виконується. Я вважаю дуже просто. Не виконується. Ми маємо право тоді робити, як ми вважаємо. С нами сейчас на прямой связи политолог Максим Джигун. Пане Максиму, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Ну что ж, вот вы сейчас слышали президента Украины Владимира Зеленского, который высказался относительно Будапештского меморандума. Мы видим, что те гарантии, которые нам давали страны-подписанты Будапештского меморандума о территориальной целостности Украины, ну, как мы видим, ничего не стоит. Да? Фактически мы наш ядерный потенциал обменяли на Филькину грамоту, на бумажку. Что мы можем теперь делать с этим документом? Как мы можем его использовать в нашем политико-дипломатическом пути возвращения наших территорий? Ну, власне, я почав би з того, що дійсно Будапештський меморандум був такою ризиковою ініціативою, так, яку підтримала українська сторона. В результаті ми позбулися ядерного потенціалу, але на практиці не отримали реальних механізмів для захисту наших національних інтересів. В той самий час можна сказати, що власне всі країни, окрім Росії, з фактичної точки зору виконують свої зобов'язання по Будапештському меморандуму. Оскільки, якщо прочитати його текст, а особливо українську версію офіційну, яка була перекладена, то там кажеться, що всі країни-підписанти зобов'язуються не посягати на територіальну цілісність України, не тиснути економічно на Україну, також не чинити будь-яких інших зазіхань на наші території, підтримувати суверенітет України. Ну, власне, всі ці фактори виконують як Сполучені Штати, так і Великобританія, так і інша країна, яка брала участь у її підписанні. Єдиною, хто не виконує їх, є на сьогоднішній день Росія. Да, но там в Будапештском меморандуме... Там в документе, извините, я вас перебила, если вы помните, есть 5 и 6 пункт, где указано в случае, если Украина подвергается агрессии, какие действия дальнейшие должны предпринимать страны-подписанты. У нас есть вот интерпретация этого меморандума, все положения прописаны. Давайте вместе вспомним и послушаем. Поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України. Утримуватися від загрози силою, її використання проти територіальної цілісності, політичної незалежності України. Ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти неї, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином згідно зі статутом ООН. Утримуватися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, отримати будь-які переваги. Домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні, якщо вона стане жертвою акту агресії чи об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї. Не застосовувати ядерну зброю проти України, крім випадку нападу на них самих, їхні та підопічні території, збройні сили їхніх союзників. Проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Ну вот, слышите, пане Максиму? Да, до этого была плохая связь, видимо. Вот мы сейчас показали положение Будапештского меморандума, все пункты, вот 5 и 6 пункт проведения консультаций в случае, если Украина подвергнется агрессии, да, и переговоры в рамках Совета Безопасности Организации Объединенных Наций. Что делать нам с этими пунктами? Так, от
і кажу, що станом на зараз опинилася українська сторона в певному тупику. Власне, в такому ж самому тупику був і президент Порошенко після безпосередньої агресії, так, з боку Росії. І, скажімо, перевернути зараз цей меморандум і його реанімувати буде дійсно надзвичайно складно, оскільки з фактичної точки зору ті країни дотримуються своїх зобов'язань, так, окрім Росії, я маю на увазі. І в Раді безпеки ООН неодноразово питання України підіймалося. Тому, я думаю, власне, через це сьогодні Зеленський, розуміючи, що Крим, на превеликий жаль, виходить з порядку денного європейської спільноти і взагалі світової спільноти, має реанімувати перемовини по цьому питанню. І через це саме з'являється ідея створення ось цього кримського майданчику, так, для перемовин, який повинен відбуватися. В принципі, це дійсно хороша ініціатива, яка дозволить нам, якщо не вирішити питання Криму в найближчій перспективі, то як мінімум започаткувати черговий діалог уже в іншому форматі, відійшовши від Будапештського меморандуму, від Нормандської четвірки, так, започаткувати дійсно прикладний конструктивний діалог саме по питанню Криму. От, єдине питання, наскільки справно ми зможемо і наші дипломати зможуть використовувати всі аргументи наші, наскільки ми зможемо переконати наших західних партнерів в тому, що вони повинні долучатися, і що це питання не виключно України, так, і її територіального суверенітету, а це питання взагалі безпекове, європейське і загальносвітове. От, і якщо нам вдасться досягнути цього консенсусу на міжнародній арені, якщо нам вдасться переконати наших західних партнерів брати активну участь в цих перемовинах, от, власне, тоді ми зможемо досягнути якогось результату.